Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, кажуть, завтра до нас у клас приведуть новеньку. Розповідають, що вона надзвичайно красива. Розповідають. Краще побачити її, ніж вірити чуткам. І сьогоднішня легенда про князівну неперевершеної вроди. Дочку князя Мангупу, що в Криму. Мангуп колись був обнесений міцними мурами, які частково збереглися й донині. У князя Мангупа є дочка. Кажуть, що така красива, що птахи перестають співати, коли її бачать. Милуються її вродою. Та ти що? Гарнішої дівчини нема на світі. І я про неї чув. Тоді ця дівчина якраз для мене. Богатир повинен мати красиву дружину. Куди тобі? Хто віддасть князівну за простого хлопця? Та я сам її візьму. Головне, щоб сподобалась. Князю, покажи мені свою дочку. Може, я її за жінку візьму. Що? Та як ти смієш мені казати таке? Воїни, ану принесіть голову цього нахаби. Ну, я поки що по-доброму прошу. Покажи свою дочку. Я хлопець порядний, точно женюсь на ній. Закрити ворота, не пускати того голодранця у мангу. Та мені воріт не потрібно, щоб зайти. Може, й на пролом. Ведіть князівну, бо нема ради на того богатиря. Та хто сказав, що вона красива? Таке висушене, як таранька. А як фарбу з неї змити, то й краса пропаде. Не треба мені такої жінки. Такого повороту князь і його дочка не чекали. Чутки про красу князівни виявилися сильно перебільшеними. Князь після невдалого сватання звелів наново замурувати стіну, а на одній з плит висікти напис про цю подію як повчання нащадкам. Кажуть, тут легенда про розкішну князівну є. Вона моя, не чіпайте. Тут один вже приходив до розкішної князівни. Іди й сам подивись. Мабуть, я помилився легендою. Повзу шукати далі. От і вір чуткам. Таке не розповідають. Може, новенька однокласниця також не надто красива. Та яка різниця? Головне, щоб у футбол уміла грати. Бувайте!